Друзі, доброго дня. Минулорічний проект Центру Шептицького «Знаки доброго часу» дня. Повернувся. І сьогодні ми говоримо з Іваном, старшим науковим співробітником відділу соціальної антропології Інституту народознавства Національної академії наук України. І говоритимемо, власне, про нові засади міжнародної безпеки. Колись пригадую, після однієї з лекцій в центрі Шептицького, присвяченої креативному класу, мені інший спікер, який був гостем на цій лекції, сказав, що в концепції креативного класу є одна велика проблема. Він може працювати тільки тоді, коли забезпечена, вибачте за тавтологію, безпека. От сьогодні поговоримо про це повторюю з паном Ігорем Марковим, який є нашим теперішнім гостем. Але перед тим я дозволю собі, тому що в нас не було півтора тижні, так, в ефірі. І за цей час мені в очі втрапили два дуже цікавих матеріали. Оскільки я є філософ за освітою, і філософія досі займає мій вільний час і мої вільні думки, коли я не займаюся якимись адміністративними справами. Отже, вийшло два дуже цікавих матеріали. Перший – це є інтерв'ю знаменитого інтелектуала Ноама Хомського. А інше – це есей останнього великого німецького філософа Юргена Габермаса. Я з цікавістю прочитав і прослухав ці речі. Так от, в Карнет, і це прямо стосуватиметься зараз нашої розмови, окрім того, що це є надзвичайно цікаво. Так? Отже, Ноам Хомський в інтерв'ю Current Affairs говорить, цитую, я зробив виписки. США потрібно принудити Україну до виконання путінських вимог нейтрального статусу, особливого статусу окремих територій, визнання Криму російським, бо в іншому випадку нас чекатиме сценарій ядерної війни. Отже, наступна цитата. При тому, якщо за Заходом ми визначаємо раціональність, очевидно, він має на увазі як основну цивілізаційну ознаку або норму, то за Росією визнаємо стихійність. Визнаємо, так, приймаємо, визнаємо і погоджуємося. Вам може не подобатися, цитую, що завтра насувається ураган, але ви не можете зупинити його просто говорячи. Отакий от закид. Власне, від Хомського це, скоріше, визнання норми, так? Захід, який твориться через, він має на увазі, через парле, так? Через перемовини і таке інше. Отже, для Заходу є окей зупиняти щось, просто говорячи. Але тут ми зустрілися, Захід цивілізаційний зустрівся з проблемою, коли противник або інша сторона не хоче усуватися з конфлікту або не хоче на нього реагувати, і ми не маємо іншого адекватного цивілізаційного засобу, як думає Ноам Хомський, аніж говорити. Отже, цитую, продовжую цитувати і вже закриваю цю довгу цитату Ноама Хомського. Якщо я не люблю урагани чи не визнаю урагани, це не означає, що вони мене не накриють. А не менш цікавий есей Юргена Габермаса. Отже, зовсім свіжий. В ньому він критикує німецьку політику відходу від мирового антивоєнного менталітету повоєнної Німеччини, про яку сьогодні ми будемо говорити з паном Ігорем, і особливо, наголошую, за прагнення відродити патріотизм. Під загрозою, на його думку, зараз режим діалогу і підтримування миру в німецькому політикумі. Криза, пише він, набуває також міжпоколіннєвого характеру між молодшими людьми, які забули історію,
і старшою генерацією, яка пережила війну. Між тими, цитую, хто з симпатією приймає точку зору нації, що бореться за власну свободу, і тими, хто вивчив уроки з досвіду холодної війни і розвинув цілком іншу свідомість. Основна загроза сучасності, пише Габрамас, в ідеї нації, яка відроджується в Україну і яку німці успішно подолали. Такі от дві великих тези, так, двох знаменитих філософів, одну з останніх великих крупних мислителів епохи, яка минає, пане Ігоре, ви вважаєте, що епоха минає, отже, якою буде ця наступна епоха? Передаю вам слово. Пане Ігоре? Щиро дякую. Щиро дякую, шановне товариство. Дякую за можливість висловитися по такій дуже на сьогоднішній день не просто злободенній темі, а такій темі, яка торкається нас всіх, причому екзистентно торкається на рівні життя. І, власне кажучи, тут почати я би хотів би почати з такої, ну, простої речі. Коли розпадався Радянський Союз, і вже здавалось би, ми йдемо вільно в ліберально-демократичний світ, ніяких війн уже не буде, не передбачалося. Ну, мені тоді довелося висловити таку тезу, що вихід України з того світу, з радянського світу, був визначальним тому, що Україна дезінтегрувала імперію. Тобто не тільки, скажімо так, імперія дезінтегрувалася, а фактично Україна дезінтегрувалася з імперії. Тобто поваливши, можна сказати, деструктурувавши весь той світ, який оточував, який називався комуністичним, який називався Радянським Союзом. Ну, і це властиво екзистентне таке значення України проявлялося і далі пізніше. І що хочу тут сказати чи додати? Очевидно, зараз є такий досить відомий безпековий форум міжнародний, називається, скликається в Україні. Колись ми вперше, колись з професором Олександром Фільцом, Тарасом Стецьким і ще за ініціативою Володимира Горбуліна, Олександра Литвиненка, нам вдалося скликати у Львові перший безпековий форум, бо ідея цього форуму випливала з того, що, власне кажучи, Україна, що ми повертаємося до геополітики, але не в тому вихідному значенні, що, ну, можна сказати, широко в цьому, що як визначали її теоретики, що геополітики, що той, хто володіє Євразією, той володіє світом. А коли раптом почала реально поступово розвалюватися система міжнародної безпеки, яка утвердилася після Другої світової війни, ми раптом відчули, побачили, змогли довести, що Україна фактично є тектонічною зоною міжнародної безпеки. Тут начебто не відбувається ніяких подій. Взагалі про Україну можна говорити, що це є унікальна країна, до сих пір говорили багато хто, що Україна є унікальна країна, в якій нічого не відбувається, нічого не відбувається, скажімо так. І, власне кажучи, цей аспект для України вже тоді був характерний, що так, тут начебто не відбуваються якісь видимі зміни там в соціально-політичному устрої, в економічному, тим більше устрої, ми були свідками там тривалих етапів корупції і загнивання, і перетворення України в одну з найбідніших країн Європи. Але саме тут, уже при розпаді, по поступовому розщепленні повоєнної системи міжнародної безпеки, виявилося, що саме тут йдуть оці лінії, або якщо хочете, оця
зона визначення міжнародного правопорядку, а і міжнародної безпеки, яка так чи інакше утвердиться у майбутньому світі. Звичайно, це був початок 2010-х років, прихід до влади Януковича, і буквально за кілька, можна сказати, кілька років, багато не пройшло, як ми стали свідками оцих величезних перетворень. Тобто, які були ці перетворення? Через кілька років прийшла революція гідності. Це була друга з великих революцій, які пережила Україна впродовж десятиліття. І, власне, я собі так пригадую, що як закінчилася революція і почалася, був захоплений уже Росією Крим, і почався наступ на Донбасі, підійшов до мене один знайомий бізнесмен, який, напевно, зараз займається волонтерською діяльністю, і запитав мене: Ігоре, скажи, чи довго, як ти думаєш, чи довго буде тривати та війна? Я кажу, довго буде тривати. Ну, він скептично посміхнувся, думалося, що це буде заворушка, яка буде досить короткий час, але війна не тільки тривала довго, а переросла у велику війну, так би мовити, як її називали, в'ялою війною, переросла у велику війну, а велика локальна війна на наших очах, хоч як її не намагаються стримувати, зокрема на Заході, переростає чи переходить у глобальну війну. Буквально аналітики сьогодні визнають, що це відбулося там протягом останнього тижня-півтора, що це стало нарешті видимим. І от, власне кажучи, про ці феномени можна, ну, я хотів, можна сказати, їх коротко торкнутися. Отже, фактично, перше велике питання. Чому російсько-українська війна, яка спочатку була в'ялою, яка спочатку була нібито там за певні території, переросла в глобальну і екзистентну війну? Фактично, це питання має своєю другою стороною. Другою стороною має Майдани. Вже на сьогоднішній день, очевидно, і стало явним, що ми мали уже не два Майдани, бо дуже боялися третього, а фактично вже маємо три Майдани. Досить легко побачити в нинішніх подіях російсько-української війни, в тотальній мобілізації українського суспільства, пане Ігоре, на цю війну третій Майдан. Прошу. Я вас перерву на секунду. У нас є тривога повітряна. Я пропоную зробити перерву на 3 хвилини, аби люди могли зайняти безпечніші місця. А тоді ми продовжимо. Добре? Є таке, є. Добре? Окей. Дякую. Добре, дякую. Вертаємося за 3 хвилини.
Так, товариство, не знаю, як ви, я повернувся. Будемо вважати, що працюємо в більш-меншій безпеці. Думаю, готові продовжувати. Пане Ігоре, вам слово. Так, так, дякую. Можна говорити, так? Так, так, пане Ігоре. Отже, дуже цікаво, ми бачимо зараз, що наскільки тектонічна роль сьогоднішньої російсько-української війни проявилася в трьох українських революціях. Ну, в двох, але зараз ми можемо сміливо говорити, що це є три українських революції. Фактично, усі три майдани, перший з яких нібито мав за мету, ну, просту річ перетворення України там з авторитарної держави, прямування на демократичну державу шляхом проведення чи забезпечення проведення вільних виборів. Однак розвиток подій, перехід, зокрема, другого Майдану Революції Гідності, показав фактично, що це був перший етап російсько-української війни, і фактично Революція Гідності стала продовженням першого Майдану, яка по суті стала початком уже де-факто російсько-української війни. І нарешті сьогоднішній Майдан, сьогоднішня російсько-українська війна велика, ми по суті бачимо, що це є великий Майдан, тільки його ареною є не Майдан Незалежності в Києві, а фактично вся Україна. Відрізняється він національною єдністю і єдністю держави і суспільства, тотальною мобілізацією суспільства і фактично тотальною взаємодопомогою в суспільстві на тих самих засадах і з тими самими рисами, я їх зараз повторювати за браком часу не буду, які були характерні для двох попередніх майданів. Тобто те, чого найбільше боявся Путін, великого Майдану, він отримав, але це фактично став великий, такий собі, скажімо, навіть не євразійський, а глобальний Майдан, наслідком якого має стати повна дезінтеграція імперії. Отже, саме навіть у цьому, коли ми бачимо, порівнюємо повоєнний міжнародний порядок, який утвердився після Другої світової війни, залишив в силі імперії, і теперішню російсько-українську війну, яка фактично ставить на кін існування імперії як такої, існування тоталітарної імперії і існування фактично її на рівні ідентичності. Тобто фактично протистояння ідентичностей приводить до того, що українсько-російська війна по суті, не має мирного розв'язання. Тобто російсько-українська війна залежить від того, як вона закінчиться. Якщо вона закінчиться перемогою, уявімо собі, хоч таке є зараз неможливо, допустимо, Росії, путінської Росії, то ясно, що її результатом чи її метою є зникнення України як такої, перетворення її на
власне, інтегральну і визначальну частину імперії, повернення її цього статусу. І навпаки, перемога України означає зникнення Російської імперії, зникнення на євразійському просторі міжнародного правопорядку, на якому були можливі імперії і був можливий повоєнний міжнародний порядок, який утвердився після Другої світової війни, і фактично перетворення міжнародного правопорядку на зовсім інших демократичних правових засадах і, знову ж таки, на засадах свободи, і стосується він уже глобально, тобто стосується він світу в цілому. Це зараз стає очевидною річчю, і фактично Україна тут опиняється в центрі, ну фактично реалізується як тектонічна зона перетворення міжнародного правопорядку уже на зовсім іншому рівні і в інший дещо спосіб, ніж це відбувалося у після Другої світової війни. Властиво, тектонічна роль України тут проявляється в тому, що, власне, мир, про який зараз йдеться, тобто те, про що я кажу, російсько-українська війна може завершитися лише перемогою однієї зі сторін, або російської, або української. Мир, який би міг теоретично бути заключений, і про який ще сьогодні за інерцією, скажімо, говорить там президент Зеленський на рівні там бажання зустрічі з президентом Путіним і домовленості про припинення кровопролиття, про припинення вогню і так далі, є радше даниною дійсно величезній гуманітарній катастрофі, яку принесла російська інвазія в Україну. Тому що фактично заключення такого миру є нічим іншим, як продовженням війни, фактично передишкою, яка тягне за собою продовження війни аж до її переможного завершення, хоч як це трагічно і жорстоко на сьогодні і звучить. Тобто, по суті, те, що на сьогоднішній день російсько-український, тобто мир між Росією і Україною, неможливий без зникнення однієї із сторін протистояння, тобто, що війна може закінчитися лише перемогою однієї зі сторін протистояння, поступово стає набутком і політичного заходу. Тобто на сьогоднішній день, і як його називають, колективного заходу, бо саме можна сказати, що завдяки російсько-українській війні ми можемо говорити про таке поняття, як інтеграцію Заходу, нову поновну інтеграцію Заходу, уже яка знову відродилася після, так подібно, як це було після Другої світової війни, після завершення Другої світової війни. І, власне кажучи, тільки на цьому, через це відродження, на цьому ґрунті, ми бачимо, як колективний Захід починає усвідомлювати те, що війна, власне, може закінчитися лише перемогою однієї зі сторін. Але це усвідомлення відбувається не тільки на цьому рівні. Воно поступово доходить до розуміння того, що війна уже давно вийшла за рівень локального конфлікту. Ми знаємо, що тривалий час, фактично попередніх кілька тижнів, всі спрямування Заходу у цій війні і НАТО, зокрема, були спрямовані на те, щоб не дати війні вийти за межі України. На сьогоднішній день уже ніхто про це не говорить. І концепція зупинення війни в Україні, а отже допуск домовленості, скажімо, і мирної угоди з Путіним, з путінською Росією, вже на сьогоднішній день змінився прагненням мілітарної перемоги України. Але з боку Заходу. Але ми бачимо зараз і чітко спостерігаємо, що бачення мілітарної перемоги Заходу, так само, як і в Україні на сьогоднішній день,
над Росією залишається розмитим. Воно є розмитим як на Україні, так і на Заході. Тобто ми бачимо, що мілітарна перемога України на Заході бачиться, ну, в такій старій, досить застарілій концепції, як відновлення територіальної цілісності України. Ну, навіть для початку допускається українським ще керівництвом, ще допускається українським керівництвом, яке швидко еволюціонує в своїх поглядах, буквально на наших очах, як, скажімо, виведення російських військ і збере і досягнення того статусу, який був на рівні 24 лютого цього року, тобто на початку війни, і до аж до виведення всіх російських військ з усіх територій України окупованих, там в тому числі ЛДНР і Криму, хоч не уявляється собі, як це було можливо. Як би це було можливо? У фантастичних концепціях воно ж собі ще там кілька тижнів тому чи тиждень тому навіть уявлялося, як, скажімо, можливість збереження поступового передання Україні ЛДНР і дискусії якихось там про статус Криму впродовж там 14-15 років. Хоч уже наступні події швидко перекреслили можливість такої домовленості. Отож, постає питання, яким чином уже війна з одного боку, вийшовши на рівень локальної і глобальної, з рівня локальної на рівень глобальної, і з другого боку, яким чином вона може бути завершеною, якщо ні один, ні другий рівень, тобто ні збереження того статусу, який Україна мала на період до 24-го, чи навіть залишення території України на сьогоднішній день не бачать це як мирними розв'язаннями цієї проблеми. Тому що ну, російський президент на жодні мирні умови не йде. І ця еволюція Заходу на сьогоднішній день знаходить своє вираження у тому, що Україні, допустимо, передається не тільки там оборонне озброєння, а також і наступальне озброєння. І Україна все більше починає розглядатися як союзниця і як частина Заходу. Однак навіть у найсміливіших концепціях сьогоднішніх західних політиків, як, наприклад, Елізабет Трас, міністр закордонних справ Великобританії, на сьогоднішній день війна Україна ніби бачиться крізь таку призму або крізь лупу, скажімо, близького друга, чи навіть в майбутньому члена європейської спільноти, але не як повноцінного союзника Заходу уже у цій війні, який вийшов, яка вийшла за рівень локальний. Вихід цієї війни за рівень локальної, який ще раз підтверджує власне тектонічну роль України у зміні всієї міжнародної системи безпеки, зокрема, бачиться у тому, що Росія, путінська Росія, почала погрожувати ядерною зброєю. І ці погрози застосування ядерної зброї фактично стали ще одним таким, можна сказати, лакмусом, який показує, яким чином руйнується стара система міжнародної безпеки і яким чином можна побачити, якою може бути розв'язка у цій війні. Цілком зрозуміло, що розв'язання питання ядерної загрози тривалий час було і досі залишається чи не головним стримуючим чинником для Заходу, щодо більш активних дій стосовно Росії. Ми пам'ятаємо, що Захід дотепер фактично остерігається швидко давати, навіть після прийняття закону про ленд-ліз, швидко надавати Україні необхідні наступальні озброєння, оскільки це вважається, може вийти на небезпеку переходу до
прямого ядерного протистояння чи до прямого протистояння Заходу, зокрема НАТО чи зокрема Сполучених Штатів Америки з Росією, і це ще досі залишається стримуючим чинником. Однак, на превеликий жаль, стримуючим чинником, коли ми говоримо про ядерну загрозу, то ми бачимо вихід уже на зовсім інший рівень протистояння у світі глобального, незважаючи на те, що Україна нібито війна далі залишається зосередженою в Україні. А саме, тобто очевидно, що незважаючи на те, що Україна залишається, що війна нібито залишається в локальних межах України, її зупинка чи можливість її стримання, переходу на інший рівень чи переходу до миру можливий лише за умови ядерного стримання Росії, а саме таких упереджуючих дій з боку НАТО і Сполучених Штатів, які фактично унеможливлюють застосування Росією ядерної зброї. Фактично це є вихід на той же самий рівень ядерного протистояння. Звідси досить чітко вимальовується, яким чином може бути досягнутий результат у російсько-українській війні. Власне, те, що Захід досі не розглядає Україну як частину себе, тобто як частину самого Заходу, проявляється, зокрема, у концепції, що Захід, що Україна повинна мілітарно перемогти Росію з допомогою Заходу, а Захід своєю чергою доб'ється того, що Росія не зможе більше ні на кого чинити, ну, зокрема, на Україну, чинити нападу. Проте як це має відбутися, залишається надалі загадкою. Ніхто про це не говорить. І, власне кажучи, тут у цьому підході, з того підходу якраз випливає і можливий результат чи зміст того, що є мілітарною перемогою України над Росією. А мілітарною перемогою України над Росією може бути лише воєнна капітуляція Путіна і путінської Росії перед Україною. Але оскільки тут включається фактор ядерної загрози і її нейтралізації, то це може бути лише капітуляція путінської Росії перед альянсом західних держав і України, серед яких Україна відіграє роль одного з визначальних чинників. І коли ми переходимо до цього, то тут дуже важливим моментом стає те, що власне Захід як чинник, який може нейтралізувати Росію на рівні ядерного протистояння, мусить сказати і друге, а саме, що можливість чи неможливість співіснування із Росією, незалежно від того, буде вона здатна чинити там наступний, скажімо, наступну агресію стосовно України чи стосовно когось іншого. А саме, неможливість співіснування і існування міжнародного правопорядку із самою наявністю імперської Росії в її сьогоднішньому вигляді. Отож, фактично, результатом цієї війни, тобто можливістю її зупинити і затвердити, вийти на формування нового міжнародного правопорядку, може бути лише капітуляція військова і фактичне припинення існування не лише
путінської, але і імперської Росії як такої. І, власне кажучи, ця умова на сьогоднішній день, залишається, ну, можна сказати, таким собі порогом, на яким стала, на якому постала російсько-українська війна, і на якому вона чекає своєї розв'язки. Очевидно, що це означає перетворення сьогоднішньої, ну, несміливої такої, швидше декларативної антивоєнної коаліції у військово-політичну коаліцію, чинним представником якої, очевидно, буде Україна із усіма результатами, які нестиме за собою капітуляція путінської Росії. І, власне кажучи, це означає, що ми маємо стати частиною Заходу ще у війні. Але коли ми говоримо наступний крок, і це я вже хочу, власне, на цьому закінчити свій виступ, а наступний крок – це, власне, є формування майбутньої системи міжнародної безпеки, яка випливає із результатів російсько-української війни і тої ролі, тектонічної ролі України, яка перетворила її фактично, яка перетворила російсько-українську війну в ключову подію сьогоднішніх не тільки міжнародних, а можна сказати глобальних відносин. І тут, власне кажучи, дуже добре відкривається те, що Україна здобуває свою ключову роль у формуванні міжнародної системи безпеки не на Заході, а на Сході. Ну, в першу чергу, очевидно, що цей поріг, перед яким постала сьогодні російсько-українська війна і її розв'язка, пов'язаний, як я вже сказав, із внутрішньою еволюцією, із еволюцією поглядів українського суспільства і українського керівництва. Українське суспільство, а вслід за ним і українське державно-політичне і військово-політичне керівництво розуміє, що неможливим вже на сьогоднішній день є на проміжному етапі заключення, скажімо, якогось тривкого миру між Росією і Україною. Але так само має прийти, і десь ближчим часом прийде і другий рівень розуміння, а саме, що неможливі є і ніякі формування, скажімо, двох етапів договору з Росією, існуючою імперською чи і путінською Росією, і, з другого боку, гарантії, зовнішніх гарантій безпеки. Очевидно, хід війни добре показує, що гарантіями безпеки держави на сьогоднішній день в зруйнованому міжнародному правопорядку часів після Другої світової війни можуть бути лише збройні сили і структури безпеки, які виконують свою глобальну роль. Проте, так само і коли йдеться про союзи, про міжнародні союзи, то на сьогоднішній день чинником безпеки уже в новій її системі, очевидно, будуть не структури НАТО, а локальні альянси, це не обов'язково регіональні, а локальні альянси держав і союзи держав, які об'єднані за своїми національними інтересами і так само стають здатними жити за глобальними правилами гри, оскільки на сьогоднішній день при тих глобальних загрозах і викликах, які ми маємо, які ми недавно, наприклад, пережили у вигляді пандемії, неможливе подальше існування міжнародних і в тому числі і політичних відносин без дотримання певних глобальних правил гри. І тут, власне кажучи, на завершення, я хотів би сказати, що коли йдеться про те, що визначальна роль у формуванні міжнародної безпеки, міжнародних правил безпеки має належати Україні, то роль України на Сході, власне, її визначальна роль, якраз і має полягати у
протистоянні, я би сказав, народу на пограниччі руському міру. Це може статися дивним, це може бачитися дивним. Однак досвід російсько-української війни показує, що, ну, скажімо так, наш президент це вже озвучив у тому вигляді, що Україна собі має бути таким європейським Ізраїлем, який протистоїть небезпеці зі Сходу. Однак цією небезпекою не може бути протистояння Російській імперії. Тому що ми знаємо, я вже говорив про це вище, що або що Україна і Російська імперія воюють за принципом хто кого. Якщо буде існувати Україна, то не зможе існувати Російська імперія. А от Руський мір – це є ця частина світу, яка буде лише перетворюватися після розпаду і капітуляції Російської імперії. І ось тут медіаторна геополітична роль України, її перетворююча роль для визначення цього простору, зокрема євразійського простору, на принципах свободи і правопорядку, буде визначальною. Визначальною, власне, у протистоянні деструктивних сил, деструктивним силам руского міра, які залишаться після Російської імперії. Дякую за увагу. Дякую. Зрозуміло, що Росія грає в цій війні з, як і багатьох інших війнах, як і багатьох інших війнах в своїй історії, грає з нульовою сумою. Тобто або ми, або вони. Це не може бути. Але в мене питання, чи ми не граємо з нульовою сумою? Чи ми повинні грати з нульовою сумою? Не знаю, як ви вважаєте. Чи вірите ви в Україну без Росії? Якою буде Україна без Росії? Я не зовсім почув питання ще раз. Чи як, чи буде Україна? Дивіться, ми геополітично постійно чули протягом останніх 10 років вислови на кшталт від найвищого ешелону російського політику, вислови на кшталт «Зачем нам этот мир, если в ньому нету Росії?» З іншого боку, тобто те, що Росія грає в цій війні з нульовою сумою, є абсолютно очевидно. В мене питання, чи є прийнятно, коли Україна гратиме в цій війні з нульовою сумою? Ми не змінимо кордони. Я не говорю про прийняття, я говорю про те, що не змінимо своєї географії. Я не говорю про те, що можливо буде, ми можемо розміняти Путіна на 10 менших Путінів. Моє питання полягає в наступному. Якою буде Україна без Росії? Чи вам було добре чути? Отже, якою буде Україна без Росії? Що є Україна після військової поразки або припинення екзистенції Росії в теперішньому її стані і в теперішньому її вигляді, який триває протягом мінімум останніх 400 років? Якою буде Україна? Дякую. Дякую. Хороше питання, пане Юрію, мені на нього, відверто кажучи, важко відповідати, оскільки відповіді на це питання насправді ніхто не знає. Але з того, що ми зараз бачимо, ну, тут можна говорити, це питання, по-перше, ну, необ'ємне, якою буде. Я собі можу тут тільки, звичайно, фантазувати. І очевидно, що Україна бачиться після
перемоги у війні. Перше, демократичною, військово сильною і, ну, скажімо так, державою, якою рахуються на міжнародному рівні. Ну і мені би хотілося, щоб це була держава, яка фактично будує нові умови, правила життя разом з іншими подібними державами в умовах глобальних викликів, які сьогодні постають перед світом. Тому що виклики, які стоять перед сьогоднішнім світом, є глобальні. Мати Путіна нам не загрожує. Це можна довести, про це можна говорити дуже багато. Я про це тверджу дуже багато років. Україні не загрожує стати реально авторитарною державою. Я про це говорив ще в 90-х роках до всіх наших трьох революцій. Але це є цілком очевидна річ. Україна не має ні досвіду, ні сил, які б могли перетворити її внутрішньо на авторитарну чи тоталітарну державу. Єдине, Україна має загрозу опинитися там, де почати з того, чи опинитися там, де вона була, розпочати з тих правил, які ми мали перед тим, або перетворитися на нормальну державу в тому сенсі, що в нас почнуть діяти не лише правила мобілізації нації, в критичні поворотні моменти її історії, а також в умовах, скажімо так, правила, які відповідають державному правопорядку, які відповідають засадам права і правових відносин в умовах щоденного життя. Дякую. Пане Ігорю, у мене ще є тільки одне питання, бо мусимо наша зустріч підходить до кінця, бо ми мусите закінчувати. Дуже гарно, що ви сказали і згадали про корупцію. Мушу нагадати, що Олаф Шольц, який зараз очолює німецький політиком і є канцлером ФРН після Ангели Меркель, був учасником дуже сильного скандалу, який стосувався угод між Кумекс, і був багаторазово звинувачений в нечуваній досі в Німеччині корупції з поверненнями сотень і сотень мільйонів євро податків в той час, коли він був мером Гамбурга. А моє питання, я не хочу говорити довго також про Ангелу Меркель, можна згадувати і про кейси з часу її управління. А моє питання таке, чи є на Заході еліти, які здатні на подібні глобальні ціннісні геополітичні перетворення, які попросту їх стягнуть? Я думаю, значить, я перепрошую ще раз, пане Юрію, чи є на Заході еліти, які здатні, бо я не почув кінцівки питання, не дуже добре чути. Так, які здатні на подібні геополітичні ціннісні перетворення, здатні долати такі виклики, здатні змінювати радикально геополітичну карту, які мають інтелектуальний ресурс, мають сильні ціннісні погляди. Чи вони є? Тому що ми щойно не дожили Брекзіт. Ми щойно мали штурм Капітолію. Ми мали німецьких канцлерів, які були штатними або поза агентами ФСБ. І ми маємо зараз канцлера, який заплямований колосальним корупційним скандалом. Ми маємо Орбана з колосальними
політичними і корупційними скандалами. Вони говорять, з ким ми будемо робити цей новий геополітичний устрій? Дуже дякую, пане Юрію, за це запитання. Дуже дякую. Дивіться, ви фактично говорите про два протилежні процеси. Один з них – українсько- чи російсько-українська війна фактично виявила зовсім нові сили і нові прямування, які відкривають перед світом абсолютно нові можливості. Тобто ми дійсно можемо діяти самостійно, не копіюючи чиїсь стандарти, там, скажімо, стандарти навіть того ж Заходу, будучи фактично подолавши вторинність, будувати свої життя, будувати життя відповідно до своїх бачень. Це велика революція, яка мусить відбутися в нас самих, навчитися бути першими. Навчитися діяти відповідально і творчо, навчитися розкривати і діяти. Це велика наука для нас самих. А з другого боку, ви бачите, ви самі говорите про те, що, що українська, власне, українська діяльність чи українська перемога, здавалось би, абсолютно нечувана, незбагненна, розкриває ницість сучасного світу, про яку ви фактично говорите. Тобто розкриває безодню того, в чому, що є визначальним для сучасного світу. І та ж корупція, і ті ж чинники, які визначають поведінку політиків сьогодні на міжнародній, на політичній арені, і канцлери, і Орбани, і так далі, скажімо так. Дійсно, це є протилежні сили, і можна сказати, що є лише два виходи з тої ситуації. Або нові перні загнуться під тягарем тих сил, або ці нові перні, які сьогодні виростають з російсько-української війни, які ми бачимо, фактично бачимо, на які звернутий цілий світ, пробудять нові сили в тому світі. Іншого я не бачу. І ці сили, пробуджені сили в новому світі, зможуть щось зробити для того, щоб він міг стати інакше. Я ще раз повернуся до Юргена Габермаса, який підсумовує свій есей з тим, що з одного боку ми не можемо дозволити Україні програти, а з іншого роздратувати Росію до стадії ядерного удару. Пане Ігоре, ви згадували, що нічого не відбувається в Україні. В Україні нічого не відбувається. А я, з свого боку, хочу привітати Захід, що історія повернулася. Історія повернулася до Європи. І, здається, захід Європи відміняється. Очевидно, буде багато крові. Очевидно, світ стане не таким, як ми звикли. Навряд чи він стане таким, як би ми хотіли. Але він точно буде іншим. Але, на превеликий жаль, незважаючи на те, що цей процес почався вже, це ще потриває місяці і роки. Пане Ігоре, дякую вам дуже. Чекайте нас з нашими новими гостями. Дякую вам.